Художні роботи в українському стилі, як їх зображують сучасні митці, дізнаємось від Дмитра Аркадієва, художника, який вже є у нашій студії. Дмитро, дуже раді вас бачити. Український стиль, українські роботи і зараз усе, що об'єднує нашу націю, ми показуємо і дуже пишаємось, що ми українці. Дякуємо, що прийшли і дякуємо за ці роботи, які прикрашають студію зараз. Тобто ми можемо подивитися, можемо насолодитися чудовим виконанням. Ви багато чого писали, багато робіт у вас є, різного жанру, різного стилю. Тепер це українські роботи. Чи були вони у вас раніше? Раніше таких робіт не було в мене, тому що такого патріотизму, як от останнім часом, не виникало. Тобто він виник от десь півроку тому, перед Новим роком. Десь виникало відчуття таке, що потрібно вже більше патріотизму. У нас дуже гарні жінки, дуже гарні дівчата, надзвичайно гарна природа. Тобто, і ніде в іншій країні немає такої природи, тому це традиції, це природа. Показати українську жінку ось саме так, у вишиванці, в такому чудовому костюмі. Тут мені здається, що це такий полтавський, мабуть, регіон, тому що тут дуже гарний вінок, такий пишний. І у цієї дівчини і вишиванка, і стрічки, і довга коса, і ось тут класні такі прикраси, можуть бути різного вони характеру, так? Тобто ми бачимо ось таку класичну українку, яку ви захотіли зобразити. Чи ви обирали особливий стиль для того, щоб показати її? Бо видно, що вона не сучасна, тобто не сьогоднішня дівчина, це тих часів дівчина. Задачу я собі таку ставив. Тобто максимально багато прикрас, максимально багато вбрання, тобто максимально багато цих дрібниць, тобто дрібниці, які створюють це відчуття, тобто свята, відчуття, максимальне висоття святковості нашої культури. А тут, до речі, видно, що ця дівчина зібралася на якесь свято, тому що в повсякденному житті, звичайно, такі вінки не носилися, і не вдягалися усі стрічки і прикраси. Вони ж дуже дорого коштували. Це з натуральні прикраси, і коли дівчина їх могла на себе надіти, це говорило про те, що вона ще має статус. Тобто це ви таку непросту дівчину намалювали. Чи вивчали ви до того і вбрання, і культуру українську так дбайливо, ретельно, як зараз ви це зробили? Чи це от тут, коли ви вже писали портрет, з'явилось таке бажання? Ні, я не вивчав, я з історією не дуже. Для мене важливіше всього було от ці дрібниці, максимальна кількість цих дрібниць, щоб створити враження оцього свята. Враження оцієї культури нашої, яка дуже різноманітна, дуже яскрава. Мабуть, не всі ці кольори присутні були в історії, тому що в мене були спори з деякими знавцями нашої історії, історичних наших кольорів, наших спідниця чи сарафан. Я, можливо, не дуже вдавався в історію, для мене враження, важливе враження. В вашій роботі ви хотіли створити враження свята більше, аніж передати автентичність цієї от культури, там, чи того вбрання і того всього, що могло бути на той час. Дуже яскраві вже вони вийшли у вас. Але це так і приємніше, тому що образ ми маємо, і цей образ повинен надихати усіх, хто на нього дивиться. Якщо це яскрава дівчина, і вона справді створює відчуття свята, то ще приємніше буде дивитися. Ну, це вже серія у вас виходить? Це тільки дві роботи, чи буде, можливо, більше? А в мене ще є дві роботи, але вони не закінчені. Тобто я їх розпочав під впливом цих двох робіт. Але ще не закінчив. Але я так сподіваюся, що буде серія обов'язково. Чи тільки жінок ви хочете зображувати? Бо чоловіки також цікаво були представлені в той час. Є чоловік, я не взяв цю роботу.
Я забув про цю роботу, дуже гарно, да. А хто там, козак? Чи це селянин, чи хто взагалі? Заможний селянин, так, в нього трубка така, тобто в нього кожух такий дуже гарний, тобто, ну, такий заможний, да, чоловік. Угу, так, бачите, хочеться показувати не просто гарних людей вам, так, а хочеться їх показувати в усій красі, щоб було більше прикрас і люлька, так, а якщо люлька була в селянина заможного, то було коли палити цю люльку, так? Тобто ми бачимо, що тут якраз все вже є і прослідковується ціла історія. З приводу цієї роботи, трошки старша вже, мабуть, дівчина тут зображена, ну, заміжня, скоріш за все. Думали ви над нею? От та, яка он там, це дівчина в віночку, мабуть, дуже молоденька, та трошки старша. Так, да, дівчина і жінка. Тобто в мене такий перехід, тобто десь років 10-15 вже пройшло, тобто, і вона вже... А, це вона ж? Ага, вона так. Просто стала старшою. Так, так, угу. Так. Прийшло время, тобто, вже фон змінився, тобто, фон трохи такий бувалий фон. А, ну, тому так. Українська хата зображена, ми бачимо двері, і хата глиняна, з білої глини, зверху все зроблено так, як було по класиці. Угу. А, так, да, стріха... стріхою так оздоблена кровельне покриття. Ну і так вже не дуже заможні. Вже є на кого витрачати свої гроші, свою заможність, тобто є діти. Чи були приклади у вас? Можливо, у вашій родині збереглись якісь світлини з того часу? Чи де ви брали образи от, для того, щоб створити їх? Тому що тут придуманий, видно, що вона дівчиною була, тут якась історія прослідковується, стала старшою, вже почала гроші на когось витрачати. Тобто тут ціла історія така. Ні, в мене не залишилось в моїй родині там світлин ніяких, тому це такий образ з різних образів такої. Збірний такий образ вийшов. Я знаю, що у вас, пане Дмитро, завжди виникають такі роботи, ну, над якими ви працюєте не дуже довго. Тобто швидкі такі є у вас роботи, замальовки, і ви часто берете участь у різних заходах, коли можна швидко зображувати. Який стиль вам більше подобається? Ну, тут робота, над якою треба було довго посидіти. І одна, і друга, такі дрібні детальки, багато-багато всього. Що вам більше подобається? Чи швидкі замальовки, чи ось такі вже роботи фундаментальні? Час іде і змінюється в мене. Зараз мені подобаються роботи, над якими потрібно попрацювати 2-3 дні, тобто не більше. А коли робота затягується там на тиждень, на 2 тижні, ну це вже трохи так замилюється, гласно. Нещодавно була робота, яку я зробив там, включив серіал, дві серії, там, ну, десь хвилин там, по 45, тобто півтори години, за півтори години зробив роботу. От. А як це ви так і серіал дивитися, і малювати, як це вам все вдається? Чи ви слухаєте, а тут малюєте? Ока два. Одним оком туди, а одним оком сюди. Ясно. Ну, це бачите, як художники зараз. До речі, справді, з приводу митців і з приводу того, як вони взагалі працюють чи ні, по-різному. У війну деякі митці взагалі перестали щось створювати, їм важко. Треба було пройти якийсь період адаптації і прийняття, аби щось почати робити і почати працювати активно. Як у вас це було? Чи ви одразу малювали? Чи ви, можливо, за допомогою малюнку могли емоції показати і, можливо, вам тоді легше ставало? Ну, митець-художник, він як губка, тобто впитує в себе всю інформацію навколишнього середовища і потім її видає на аркуш чи на полотно. Тому я теж переймаюсь, але у чоловіків це все внутрі, жінки випускають це переймання, тобто наружу. Тобто, а у чоловіків це все внутрі, тому десь і виходить. Але в мене є праця, тобто я працюю. Нас продовжує коледж працювати, тому мені легше, тому що я в коледжі, це, ну, переключаюсь на коледж.
Коледж зараз працює так, а діти і поступають, і треба їх підготувати. І це така робота, яка постійно вас тримає в тонусі, як то кажуть. Але ж ці роботи вже треба після того зробити, щоб знайти час, знайти натхнення. Це, мабуть, такий внутрішній поклик. Щоб це зробити, треба відчути і пережити. Так, це поклик, так. Да. А що зараз студенти пишуть? На що вони направлені? І чи є такі роботи патріотичного характеру, от як у вас, наприклад? Студентів є роботи, тому що є конкурси, в яких їм потрібно приймати участь, конкурси на підтримку ЗСУ. Тобто... Розкажіть трошки про ці конкурси, а чи можуть долучитися, окрім студентів, ще люди? Можливо, хтось зараз подивиться і теж захоче взяти участь у них. Так, проходять раз на 2 тижні, раз на 3 тижні, проходять конкурси, тобто малюнки в форматі JPEG, тобто можна скидувати малюнки, тобто, і вони розповсюджуються, тобто продажа цих малюнків, тобто, і йде на підтримку ЗСУ. А які роботи надсилають? Хто з студентів частіше бере участь? Чи ви можете їх оцінити з точки зору практичності, з точки зору того, як ця робота може бути використаною, наприклад? Це перше, чи потрібна технічна частина, і чи ви також можете прослідкувати, як технічно виконуються ці роботи? І чи ви берете участь у продажу цих робіт, аби теж вчасно передати гроші вже на потреби? Ні, в продажі я не беру участь. І технічної частини цих робіт теж немає. Тобто це потрібно пережити. І оці приймання, переживання, тобто вони викладаються на аркуш паперу, тому це у кожного свої. Тобто свої це, ніхто їх не оцінює, просто їх треба показати, і люди так сподіваються, що, можливо, швидко будуть розкуповуватись. А тим більше, якщо це люди з коледжу, так, це студенти, то, мабуть, вони викладають вже непогані роботи, вони навчені. У них є хист, вони знають, як це робити, знають, як подати роботи. Чи були такі роботи, які вам сподобалися, з тих, які вже ви бачили? Так, мені 2 роботи сподобались, де було це середовище, тобто село українське і на тлі цього села, тобто там було і козак, тобто, який збирався на війну, тобто збирався боронити свою землю. Тобто, і це мені дуже сподобалось, тому що там були емоції. А взагалі, тобто, частіше всього роботи роблять емоційні, десь слухачі курсів і або здобувачі освіти, тобто 15-16 років. Тому що навчені, яким вже 18-19-20 років, у них вже інші думки, тобто вони по-іншому вже по-іншому сприймають, так? Тобто 15-16 – це якраз такий оптимальний вік, коли можна показати емоційні роботи. А як ви думаєте, це потім втрачається з часом? Чи от з чим емоції пов'язані? Так, втрачається, так. От емоції ці втрачаються, оця легкість втрачається. А це як дитина, яка до 7 років вважається як янголятко, тобто вона під захистом. А потім другий період перехідний, там 12-13 років, і от в 16-17 років, це, мабуть, третій період, коли втрачається оця легкість і починається вже це відчуття. Пане Дмитро, у вас легкість є в роботах. Я якраз хотіла запитати, як вам вдалося її зберегти, бо це ж можна було втратити в якийсь період свого часу, а ви її зберегли. Кожен з митців, як і кожна людина, це з 3 частин зібраний. Тобто дитина 6-7, там, може, 5 років, настоящий возраст, тобто десь це може там кого 30-40 років, і це наші батьки. І от якщо дитина більш керує життям митця, то внутрішня дитина, внутрішня, кого митця, так. То зберігається оця легкість. А коли батьки цю дитину, так сказати, в сторону, то легкість
втрачається з часом. Звичайно, зберегти дитину в собі і мати такі дитячі почуття – це дуже, мабуть, складно. Ну, з одного боку складно, з іншого легко, кому як дається. Але художникові потрібно це мати, тому що інакше він не зможе літати. А літати – це все. Тобто, як то кажуть, крила не треба відрубати тоді, коли вони розпущені, ці крила, коли вони розпускаються і можуть показувати усю красу. В ваших роботах тут така от легкість прослідковується і в одній, і в іншій. Я впевнена, що і в інших тих роботах, які ще будуть, теж все це є. От, і тут дуже важливо втримати не тільки в роботах, а взагалі, мабуть, в повсякденному житті. Можливо, на щось не звертати увагу, а можливо, до чогось взагалі прагнути. От що для вас найцінніше в тому житті? Найцінніше звертати більше увагу на себе. Тому що коли звертаєш увагу більше на навколишнє середовище, на друзів, на батьків, віддаєш себе комусь, втрачаєш себе і втрачається ця легкість. Ну, час, мабуть, теж втрачається, бо ніколи буде це робити. Так. А вам не заважають, коли ви працюєте? Заважають. Буває таке. Буває. Так, потрібно щось робити. Можуть сказати, ну все, Дмитро, треба те зробити, все. Так? А як ви тоді? Це ж важко відмовити, мабуть. Особливо рідним. Я по натурі жайворонок. Тобто мені краще в 4-5 годин поранку встати та і робити ці роботи, коли всі сплять. Ну так, коли ще мозок свіжий, чистий, незатуманений погляд, то все можна намалювати, зробити роботу вже таку, як подобається. І ніхто не заважає. І так, і ніхто ж вас не буде чіпати, і показати потім, коли вже всі прокидаються, показати, дивіться, що я зробив. Так, а я вже зробив, я такий раз вже зробив. Так, ну це дуже добре, що ви знайшли такий оптимальний час, але треба ще ж встигати виспатись, так? Ну, раніше лягати потрібно. Ну так, а багатьом художникам вночі, наприклад, легше працювати. От є такі теж. Я думаю, що це через те, що знаходять люди той оптимальний час, коли ніхто не заважає. Хтось вночі працює, коли всі сплять, а комусь краще зранку. Тому що такий середній час, він постійно зайнятий нашими повсякденними проблемами, які треба вирішувати. Фарбу ми вже з вами тут обговорили, залишається досить небагато часу. От я дивлюсь, та робота в перспективі, так, є трошки так, а тут вона така от більш фронтальна. А чому саме так ви обрали? І чи буде серія, яка буде, можливо, ще змальовувати хату українську вже в повному вигляді? Чи буде задній план, де можна буде подивитися на село, чи на те місце, де ця дівчина жила? Ну, вже, знаєте, хочеться, якщо почути історію, то історія повинна бути розширеною. Так, так. Перша робота фронтальна, тому що свято, максимально яскраве вбрання, максимально багате вбрання, тобто, і фронтальна робота – це якась офіційна. Тобто, в мене таке сприйняття, тобто, четвер – це свято, це виходять всі господарські працівники, так всі білі шведки, тобто чорні штани, тобто і такі всі офіційні. А тому для мене це таке офіційне, тобто фото офіційне, тобто світлини, тобто роботи. А це вже більш таки, тобто застали за думками, застали вже за життя трохи дає там перспективу свою, вносить свої коригування. Ну, зрозуміло. Пане Дмитро, я впевнена, що ми іще побачимо роботи. Можливо, ви зробите або виставку, або десь їх іще покажете, можливо, в мережі, можливо, у нас і в студії, було б дуже приємно. Але дякуємо, що прийшли з цими роботами. Ми побачили ось ту красу української жінки, святковість її і різні періоди, в які ця жінка могла показати себе з кращого боку. Дуже дякуємо вам. Наостанок хочеться побажати усім мирного неба над головою. Тримаємося. Україна понад усе. До побачення.